Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby.DN.UA. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик – від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності – від початківців до професіоналів. А робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку 7%. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby.DN.UA – це твої захоплення. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я маю бажання побудувати ось такий ось катерок KSK Kriegsfish Scooter. І, мабуть, у нас буде не тільки зборка, а ще заразове фарбування, тому що, зважаючи на кількість деталей в цьому наборі, якщо буде тільки будування, то ролик, мабуть, займе минути дві, з яких півтори уйде на приготування та смакування кавою. Ну і, мабуть, наступне включення буде вже готовою до фарбування моделлю. Ну, якщо, звісно, тут не буде якихось підводних каменів, не сказати про які було б злочином. Ну ось, друзі, такий ось кораблик в мене получився. Чесно кажучи, робота тут була на пару годин. І, чесно кажучи, свою долю задоволення він випалив на всі 100%. Мені сподобалось з ним працювати. Небагато деталей, і ти бачиш результат майже зразу. Досить цікавий зовнішній вигляд. І, чесно кажучи, я би з великим задоволенням зібрав би цілий флот таких от малюток в такому невеличкому масштабі. Може, деталізація і не на самому високому рівні, але ж такий симпатичний малюк. Чому, як то кажуть, і ні. І ніяких загвоздок в мене не було. Всі детальки нормально вентилялись, нормально укріпились, нічого в мене не обломилось. Навіть ці маленькі там, де мачта, тонюсенькі детальки, все стало на свої місця. Єдине, та, що цю мачту прийшлось клеїти на суперклей, щоб воно було більш надійно. Все остальне на обичний клей. Ще що тут треба доробити? Як бачите, такий невеличкий заборчик по боках, то там треба ще поверх цього заборчика зробити якось лієра, да? Тобто закінчити це ограждення, якби, скажімо так. Ну, його я вирішив зробити вже коли пофарбую цей кораблик, тому що воно буде мішати. І хочеться зробити за допомогою звичайної мононіті. Є така штука. Так, прийшов час фарбувати наш катерочок. Як бачите, я його заздалегідь вже загрунтував. Ну, може ви і не бачите, але це дійсно так. Грунтував я його ось таким ось грунтом від ICM. І фарбувати я буду його, звісно, також фарбами від ICM. Слава Богу, у мене є весь комплект. Фарбувати буду я, мабуть, це ж таки в камуфляжний варіант. Він цікавіше, ніж просто катерок. Ну і використовувати буду всі ці фарби, які нам рекомендує виробник, а їх тут у нас чуть більш десятка. Так, друзі, дивіться, ну не шапка, не валка пофарбував я цей кораблик. Чесно кажучи, ну мені сподобалось такий ламповий, скажімо так, катерочок вийшов. Значить, фарби вам показувати не буду, тому що, ну, дійсно, я, мабуть, перший раз у житті використовував всі ті фарби, які пропонує виробник, і тими ж фарбами, якими він пропонує. Єдине, що була така оцібятина, мабуть, виробник це упустив, оці, ну, стекла, які я пофарбував синім, вони на інструкції пофарбовані, але в списку цієї фарби немає. Ось. Тепер потрібно це все ще вскрити глянцевим лаком і зробити невеличку змивку. Але зараз похолодало, і я завжди це робив
на балконі, там, де гарно все провітрюється. Зараз всі там окна позакриті. І так як лак трошки якби підванює, я нагадаю, що зараз я лачу з балона майже завжди, то треба вигадати такий момент, коли супруга піде на роботу, і щоб там не висіла якась там одяг, не сушився після прання, то, ну, коротше, ви зрозуміли, треба так от по-шпіонськи як ото вибрати момент та бистренько це полачити. Тому, поки цей момент настане, я кораблик трошки не відкладу в сторону і покажу вам наступну. Значить, я хочу ще зробити, як ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, до цього кораблика ще хочу зробити маяк. І ось, друзі, я роздрукував з сайту, там, де паперові моделі, ось такий ось маяк. Тут, правда, він ще з таким ось доміком, але домік я робити не буду. Зроблю маячок такий от із папіру. Це ось викрайка доміка, нам це не потрібно. А це викрайка нашого маяка. Так ось, ви не пугайтеся, це не буде паперова модель. Я її візьму як за зразок і хочу обложити її кирпичиками. Тобто вона буде кирпічна пластикова, не паперова. Але ж за зразок треба щось мати. Тому я вирішив зробити саме так. Так, друзі, як бачите, вскрив глянцевим лаком наш корабель. Пробачте за таку громку назву такого маленького клопа. І зараз я за допомогою смивочки пройдусь по всьому цьому корпусу. Трошки зробимо таке виділення. І, хлопці та дівчата, хочу вам сказати, що вперше буду користуватися для прибирання надлишків ось такою штучкою. Це якісь безворсові палочки, куплені на AliExpress після того випадку, коли за допомогою звичайних ушних паличок я намагався прибрати змивку з Остіна. Він весь був в кльопці, в пупиришках, і це було просто мрак. Ворст залишався на моделі, я потім з великим трудом це все прибирав. Тому маю надію, що більше такого зі мною не станеться завдяки оцим ось паличкам. Ну що ж, друзі, повністю я закінчив корабель. Ось так він виглядає. Ну, по суті, того, що ви не бачили, це зробив леєра, наче як неправильно називається. Це мононіть, приклеєна на суперклей до цих шпеників. Чесно кажучи, я не знаю, видно вам чи ні. Може так через руку ви побачите. Ну і, собственно, усе. Ось такий у нас вийшов результат. Доволі, як на мій погляд, непоганий. Хоча, може, можна і краще, як то кажуть, нема приділу совершенству. Як бачите, я вирізав бумажняний макет, склеїв його разом і приклеїв на пластикову таку підставочку. Тепер це в мене буде просто як зразок. У мене є такі залишились від прошлих робіт цеглинки. Вони, звісно, в 35-му масштабі, але в нашому випадку це будуть такі величезні блоки. І ось цими блоками я тепер по окружності всю цю башенку обложу. Мені здається, що цих цеглинок мені не хватить, але це не проблема, тому що в мене є спеціальна силіконова форма, і я цих цеглинок можу наробити стільки, скільки мені захочеться. Друзі, отого невеличкого фокунка з цеглинками хватило мені лише на 3 ряди, так що треба заново колотити алібастер та робити нові цеглинки. І я так розумію, що це робота буде надовго. Тут, як бачите, ставив невеличкий такий профорік, тут буде в мене, ну, якоби двері. Все ж таки, як ото треба туди зафорити. Насчет вікон не знаю, буду робити чи ні. Досить неквапливо йде будівництво нашого маяка. Це тому, що, ну, більше 2-3 рядів за раз я викласти не можу, тому що потім воно все роз'їжджається, треба давати час на те, щоб клей висох, щоб все схватилося хорошо, тому йде воно якось не дуже швидко. Як бачите, тут такі у нас ступінчики, уступчики такі виходять, але це все дрібниці, я
після того, як його повністю весь виведу до кінця, нардачечкою пройдуся і вирівнюю, воно буде красивої, круглої такої форми. Ну і весь розговор зараз не про це все зрозуміло. Я, як би, знаєте, планую на майбутнє. Тут у нас повинен бути ж фонарь, чи як він там правильно називається, звідки йде безпосереднє світло. І я дуже довго думав, що сюди поставити, чи якусь кришку від якоїсь пшикалки, чи ще щось прозоре, чи самому якось вигибати, чи, ну, коротше, маса була в мене в голові думок, всі вони були такі якісь не дуже такі прикольні, а потім щось мене так торкнуло, і я вирішив спробувати замість цієї лампи поставити, не замість, а на місце цієї лампи поставити настоящу лампу. Я пішов на радіоринок, купив лампу, і вона, мабуть, буде якось так. Тобто, чому ні? Мало того, що вона скляна правильної форми, так ще й внутрі щось є, тобто там вже яке-то обладнання, ну буде прикольно. Тут у нас ще буде площадочка, яка буде огорожена. На верхушку, не знаю, що ще придумаю, на верхушку обов'язково. Ні, оставлю як є, може пофарбую. Ну подивимося. Ну, я к тому, що на даному етапі я задоволеним своїм рішенням використати радіолампу замість натуральної лампи. Що ж, друзі, це було довго, це було нудно. Але все ж таки я його переміг. Значить, ось такий мене на зараз виходить маяк. Як бачите, за того, що сама моделька маленька, а цеглинки для неї, ну, досить великі, то краї тут, бачите, неровні, десь щось виступає. Тому зараз я візьму наждачечку. Це все я зачищу, вона буде у мене, ну, дійсно кругла така, без всяких цих виступів. І потім, мабуть, я зразу вже пройдуся акриловим герметиком для того, щоб заробити ці щілинки між цеглинками. Якось так мене вийшло після нанесення та застивання акрилового герметика. І тепер очередний етап – це ґрунтування та покраска. Покрасив я верхню частину нашої лампи, теж червоний колір. Тут ще масочку ще не прибрав. Потрібно буде ще потім якось прибрати оці сліди клея. Вони ізначально були на лампі. Також, значить, зробив, ну, ще не до кінця, ще буду доробляти ось таку площадку, яка буде знаходитися ось так тут. З-під низу вона у нас червоною викрашена. Тут буде колір дерева. Складається вона з двох частин. Під низом там пластик для того, щоб було прочніше. А зверху це звичайна бальза. Тобто воно буде якби під дерево. І буде така огорожа цієї площадочки. Це ось таку ось я знайшов сіточку, не сіточку, вона металева. Буде так приклеєна по периметру і також, мабуть, пофарбована в білий та червоні кольори. На жаль, вона до кінця не обхватує нашу площадку, тому буде складатися з двох частин. Ну, я думаю, що нічого страшного в цьому не буде. Так, друзі, ну, мабуть, все з маяком. Ось так і виглядає. Звичайно, не без косяків, але це, як то кажуть, перший блин. До цього я такого хендмейда не робив ніколи. Все так було, по-перше, спонтанно, по-друге, на глаз, по-третє, з підручних матеріалів. Як співала якась там півічка, я його заліпила із того, що було. Для моїх невибагливих таких заохочень піде. Я можу сказати, що довольний результатом. Так, мені залишилось нам зробити підставку. Ви будете, мабуть, здивовані, але на цей раз в якості підставки у мене буде ось така ось тарілочка. І буде ділитися у нас це діло на декілька зон. Перша зона – це буде скали з маяком, а інша зона – це буде морська гладь з катірком. Що стосовно
стосовно скал, хочу зробити це за допомогою фольги. Беремо кусок фольги, придаємо їй якусь таку форму і заливаємо зверху гіпсом. Те, що виходить, буде така у нас скала. Ну, це все в теорії, а на практиці ми зараз цим займемося. Ось такі ось заготовки наших майбутніх скель. Як бачите, це куски фольги. Тут буде стояти маяк. Це буде просто скеля в морі. Зараз я це все обілью гіпсом. Ось такі два ліпеника ми маємо на зараз. Нам стається тільки чекати, коли це все висохне. Тоді можна з ними якось працювати далі. Якщо ви бачите, така, ну не знаю, текстура, не текстура, це я прийшовся звичайною зубною щіткою, тому що ну, все воно було дуже таке гладке. На мій погляд, не так воно повинно бути. В будь-якому випадку, якщо мені це не сподобається, можна буде шкурочкою зачистити, воно знову буде гладким. Приклеїв я наші скали, гори на тарілочку. Значить, як бачите, воно вже все погрунтовано. Є невеличкий такий момент. А, ну, по-перше, скажу, що клеїв я ось таким ось клеєм. От такий фікс-момент, супер-пупер. Ось якийсь такий. Є декілька моментів. Ну, це по-перше і в останню чергу. Це оці щілини, які тут у нас з'явилися, які не зовсім красиві, і ніби треба з ними щось зробити. Тому я зараз візьму, мабуть, обрізки від пінополістирола, дрібні шматочки позапихую туди, зафіксую, мабуть, гарячим спірмоклеєм, і потім обмажу шпакльовочкою. Ну, ось так я заділав все шпакльовочкою. Тепер щілин таких явних немає. Ну і тепер прийшов час фарбувати це. Так, ну ось наші скали мають такий ось вигляд. Значить, на початку я їх цілком повністю профарбував ось такою ось фарбою German Grey. Потім розвів водичкою фарбу Black і пролив зверху. Тобто вони десь там позатікали такі темні місця. Потім за допомогою сухого пензля ось такою краскою нейтрал грей прийшовся по всій поверхні. І останнім шагом це було знову ж таки як сухим пензлем, але вже ось такою краскою. Також прийшовся по поверхні, але вже, ну так, чуть-чуть, скажімо так, більш гра я так повиділяв, без фанатізму, як то кажуть. Ось такий результат з мене вийшов. І тепер, мабуть, я можу вже ставити на своє місце якось так маяк. Даруйте, не влазив все в камеру. Ну, я, звісно, покажу потім, як воно буде. І зараз, я думаю, що після того, як я приклею маяк, можна буде ще трохи озеленити ці скали, куди за допомогою клея ПВА присипати подрібненою губкою. Трошки додав зелені на наші скелі за допомогою ось такої от присипачки. І тепер останнє, що мені залишилося, це залити нашу тарілочку епоксидною смолою. Але, як бачите, тут в мене зовсім її трохи. Я так вважаю, що, мабуть, мені її не хватить, тому, мабуть, прийдеться заливати в два присіста. Ну, це таке, це мої припущення. Подивимось, після того, як я залью, яка буде глибина слоя. Можливо, буде достатньо, а можливо і ні. Ну, це таке. Завжди можна буде докупити та долити. Мабуть, я її трошки підфарбую. Якийсь такий зелененький кольорочок. Подивимось. Добавив трохи ось такої фарби до смоли. Зараз добавлю затверджувач. Переколочився 10 хвилин. І будемо заливати. Як бачите, застиг наш епоксидний клей. Таке ось болотце в мене вийшло. І як бачите, отут зовсім, ну, кіт наплакав. Тут 100 мл було, нагадаю. І я прийняв таке рішення, що треба додати. Купив ще 200 мл цієї смоли. Зараз, мабуть, є така в мене шалена думка поділити її навпіл і підкрасити їх в два відтінка синього. Один темніший, другий світліший. І розлити це все тут. Як воно вийде, я не знаю. Таке буде експеримент невеличкий. Мені цікаво, як воно тут змішається між собою. Чи буде якась така границя.
Ну, цікаво подивитися. Ну, це вже, мабуть, я буду робити сам без вас. З вами ми і так багато часу провели. Наостанок поставлю сюди корабельчик. Швир. Десь якось розуміло, як воно буде виглядати. Десь якось так. Ну і все, на цьому ми покінчимо. Все зроблю без вас. І наступна серія буде вже фінальна. Фінальний ролик з цим корабликом. Добавлю сюди, як сказав, водички. Зроблю якісь там волни, може щось таке. Сліди від катера. Ну і на цьому все. Тому, якщо вам це сподобалось, ставте новорічний лайк. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Бо я так думаю, що буде в цьому році багато цікавого на ньому. Ну і що там ще, колокольчик ставте, хто не поставив, щоб не пропустити нові відео. А на цьому все. До нових зустрічей. Тихих вам ночей. Хай щастить. Не вдається з вами попрощатися. Не хотів вже показувати, але покажу. Як бачите, залив я другий слой епоксидки. Було у мене два стаканчика з двома різними кольорами. І я їх одночасно вилив. Ну, а потім трошки паличкою для кави так поперемішував. І ось воно вийшов такий ось перекот. З одного кольору в інший. Як на мене, досить прикольно вийшло. І ще такий нюансик, може для вас це не новина, але я трошки був так, для мене було таке невеличке відкриття. По поверхні були такі пузирі, більше навіть не пузирі, а як піна така, знаєте. І я питався там спічками, таке все діло, ну як ото пишуть там, да, убрати ці пузирі. Не дуже в мене це вийшло, тому я взяв звичайний антисептик, попшикав, і ці пузирі якби зникли. Така ось магія. О, оце вже дійсно все.